дуже добре. Сьогодні державне свято з Днем Незалежності. Скажіть, будь ласка, сьогодні День Незалежності, державне свято. Такі роботи заборонено проводити. От ви їх проводите. Чому? Ви що, не патріоти своєї держави? Це є державне свято. Такі роботи заборонено проводити в державні свята. Пов'язані з технікою, залученою важкою технікою і шумними такими роботами. От ви їх проводите. Ви вважаєте, це нормально? Ну, мається на увазі, ви робітники, не знаю, хто ви робите. Ну і... Так. Ну і, ну що ви на то скажете? Це нормально, ви вважаєте? Що не кажете? А я тут прийшов.